Скажіть, будь ласка, які за два дні от у вас успіхи у цьому турнірі і яку основну задачу ставить вам тренер перед вами на цей турнір? Нам тренер ставить задачу не головне, щоб виграти, а головне грати в футбол. Угу. І які ваші успіхи, розкажи, в цьому турнірі, оцих за перших два дні, які ігри грали? Хорошо, граємо в футбол, ну, у нас виходить грати поки що справжній футбол. А скільки у вас ігор уже було? У нас вже 4 ігри. 4. Які рахунки, з ким грали? Не знаю команд, але рахунки були нічия, потім виграш 3-2. Чи знайшли вже друзів із інших команд, з інших міст, чи вам це цікаво, спілкуватися з іншими командами? Ні, мені не цікаво. Не цікаво? Немає якогось нового? Тільки є один друг з Ніверпуля. Ага, зрозумію. Тобто тут із наших місцевих хлопців. Добре, і як вам взагалі цей турнір? Опишіть ваші перші думки та коментарі щодо цього турніру. Турнір прекрасний, дуже багато команд, є шанс поіграти, показати футбол та поїхати в якусь справжню команду, яка може тебе привести в якусь сильну кар'єру. А в яку ти команду хочеш попасти? Я дуже хочу попасти в Академію Рух. В Рух? Тобто у Львові хочеш грати? Зрозумів тебе. Добре, тебе спитаю, значить, яку команду ти бачиш своїм майбутнім в Україні і, можливо, на якого гравця ти настраєшся, тобто себе порівнюєш, наприклад, з яким гравцем, хто твій гравець улюблений? Улюблений гравець мій ПСЖ Неймар. Угу. А в яку команду хочеш українську попасти із вашої академії? Академію Динамо. В Динамо. Дивіться, хлопці, я вам бажаю успіхів, щоб ви, ну, ваші мрії такі, які собі поставили, збулися, і успіхів на цьому турнірі. Дякую за інтерв'ю. Дякую.